В'їзди у Вінницю цілодобово охороняють місцеві міліціонери. Спільно з самооборонівцями перевіряють усі машини, які заїжджають на територію міста. Головна мета такої пильності – не допустити у Вінницю людей із сепаратистськими настроями. Наразі таких блокпостів у місті вже 10. Водії автівок поставилися до цих пересторог із розумінням. Щоб не допустити проникнення на територію нашого регіону якісь людей з настроєними такими радикальними настроями, із якимись сепаратистськими настроями. Ну і, звичайно, не дати можливості пересуватися з території області навіть просто груп злочинців.